Вітаю вас на моєму каналі Кобзар Beats, де я надихаю вас на створення власних бісерних шедеврів. І сьогодні я розповім вам, як зробити ось такий браслет за допомогою верстату від А до Я. І для цього нам знадобиться бісер, нитки, верстат, голки, сірники, фурнітура та клей. Тож, вперед! А схему цього браслета ви зможете завантажити у моєму телеграм-каналі. Посилання в описі до цього відео. Беремо наш верстат та нитку, яку зав'язуємо звичайними вузликами на спеціальному кріпленні. У мене це цвях. Якщо у вас така ж модель станку, то на цьому ж цвяшку ви робите 2-3 вузлика. Якщо інакше, то дивитесь, де у вас фіксується нитка основи. Далі натягуємо нитки основи. Я беру нашу ниточку і доводжу її до протилежної сторони станка, де у мене також є такий цвяшок. Фіксую навколо нього, просто окрутивши, і натягую нитки справа наліво, зліва направо. Дуже важливий момент. Якщо ми плетемо браслет шириною у 5 бісеринок, то нам знадобиться натягнути 6 ниток основи. У нашому випадку ми плетемо браслет шириною 13 бісерин. Отже, нам треба натягнути 14 ниток основи, чим я зараз і займаюсь. І ось наша фінальна 14-та ниточка. Ми її натягнули і далі зав'язуємо навколо нашого кріплення, навколо цвяха. Зав'язуйте, як вам зручно. Я накидаю петельку, крізь неї проводжу ниточку та затягую вузлик. Потрібно 2-3 вузлика, щоб воно надійно все зафіксувалось. Приступаємо до основної частини. Відрізаємо нитку зручної нам довжини і зав'язуємо робочу ниточку звичайним вузликом навколо першої нитки основи. Та залишаємо невеличкий кінець, бо потім ми його будемо зав'язувати разом з ниточками основи. Він має десь бути таким самим, як кінець ниточок основи, які у нас залишаться, десь 5 см. Зав'язали вузликом та пропустили робочу ниточку під нитками основи. Далі беремо голочку та засовуємо ниточку в голочку. І починаємо працювати за нашою схемою. Нагадую, що її ви можете завантажити у моєму телеграм-каналі. Посилання під цим відео. Набираємо 13 блакитних бісерин згідно нашої схеми. Та спускаємо їх донизу. Нагадую, ниточка робоча знаходиться під нитками основи. Далі уважно. Кожна бісеринка має бути розташована між ниточками основи. Це видно і на відео, та схематично. І далі беремо нашу робочу нитку та пронизуємо перший рядок у зворотньому напрямку, але будьте уважні, ми не чіпаємо нитки основи.
Таким чином ми охоплюємо робочою ниткою нитки основи. Це і називається верстатним ткацтвом. Будьте дуже уважні, щоб не зачепити нитки основи. На малюнку схематично показую, де має знаходитись ниточка робоча. Вітаю! Ми зробили перший рядочок. Подивіться, як розташовані бісеринки. Вони знаходяться між ниточок основи і добре зафіксовані. Далі для фіксації першого рядочка беремо додаткову голочку і просто пронизуємо перший рядок і залишаємо її там. Вона буде фіксувати наші рядки. Далі плетемо таким чином увесь браслет. Надягаємо бісеринки згідно схеми і пронизуємо їх у зворотньому напрямку поверх ниточок основи. І робимо прикрасу необхідної нам довжини. Якщо не виходить все з першого разу, не лякайтесь, вам потрібен досвід, головне пробувати. І ви завжди можете залишити коментар під цим відео, я допоможу. Ось бачите, у мене, наприклад, у цей момент заплуталась ниточка, але нічого страшного, я її розплутала та продовжила плетіння. За допомогою цієї техніки ви можете робити не лише браслети. Це можуть бути чокери, гердани, кулони, підвіси в автомобіль та взагалі все, що побажає ваша душа. Продовжуємо плетіння, поки робоча нитка не стане десь 10 см. Тоді ми її залишаємо і я покажу, як додавати нову робочу нитку. Як додати робочу нитку? У нас залишилась робоча нитка близько 10 см. Відкладаємо її та беремо нову ниточку, зручної для нас довжини продягаємо голочку. Далі один кінець нитки ми припалюємо, тут дуже важливо, не просто відкритим вогнем, а гарячою голівкою сірника. Дивіться, як я це роблю. Трошечки припалили, все. Далі відступаємо 3 рядочки з кінця і протягуємо нову робочу нитку у десь 5-6 бісеринок рядочку. Ховаємо обережно хвостик і зав'язуємо нову робочу нитку навколо попередньої робочої нитки, яка пронизує наші бісеринки. Робимо один такий вузлик, який потім сховається у бісеринці. Дивіться уважно. Показую і на схемі, і на відео. Зав'язали навколо робочої нитки. Далі знову беремо голочку і просуваємо вверх по рядочку. Охоплюємо першу нитку основи, голочку проводимо під нею, як показано на відео, та протягуємо нашу голочку. Далі робимо так само, проколюємо декілька бісерин, 5-6, і знову зав'язуємо вузликами. Точно так само потім ви заховаєте нитку
першу, яка у нас залишилась десь приблизно 10 см. Але ви вже будете її ховати у наступних рядочках, які ми сплетемо новою ниточкою. Ось знову я показую, що ми зав'язуємо вузлик навколо ниточки основи між бісеринками. І хоп, він заховався. Все, його не буде видно. Протягуємо нитку через останні бісеринки ряду. Навіть я з першого разу не можу попасти, як ви бачите. Потрібна увага. Протягнули. Далі знову охоплюємо нижній рядочок основи, закручуючи ось так ниточку. І тут я вже вузлики не роблю. Ви за вашим бажанням. Хочете робіть, хочете не робіть. І все, наша нова нитка робоча готова. Ми можемо неї плести і працювати далі. Далі ви сплетете, знову ж таки, 3-5 рядочків і точно таким же чином заховаєте попередню ниточку основи. Коли ви зробите 2-3 вузлика, ви протягнете нитку у 3-5 бісерин і просто її гарненько обріжте. Можете обережно припалити головкою сірника, як вам буде зручно. А тут я вже роблю наш фінальний рядочок браслету. Розташовуємо кожну бісеринку між ниточкою основи, пронизуємо голочкою у зворотньому напрямку. І зараз уважно, як я буду завершувати. Дивіться, ми протягнули голку, далі охоплюємо ниточку основи під низ і знову ж таки пронизуємо голкою декілька бісерин, десь там до серединки, як вам буде зручно. І таким чином виводимо нашу робочу нитку у серединку до ниток основи. Ось, зафіксувалась ниточка. І тепер ми підрізаємо нашу робочу нитку десь на таку ж довжину, як наші нитки основи. І заодно одразу зрізаємо наш браслет з верстату. Це мій найулюбленіший момент. Дивіться, яка вже краса у нас виходить. А тепер переходимо до фіксації ниток основи. Беремо ще одну додаткову голочку і просовуємо її у другий рядочок з тієї сторони, де ми почнемо фіксувати наші нитки. Кожну нитку ми маємо зав'язати між собою. Я зав'язую академічний вузол, тобто я роблю 2-3 накиди на одну ниточку, так як показано на малюнку, і затягую. Тепер повторюємо те саме. Накидуємо 2-3 рази ниточку і затягуємо. І таким чином ми маємо зав'язати між собою усі нитки основи. Також не забувайте, що у деяких місцях у вас ще буде робоча нитка. Тому деякі вузлики будуть складатися з 3 ниток. Робимо так само, але просто підхоплюємо з однієї сторони 2 нитки, з іншої 1 ниточка. Так само ми робимо, якщо у нас буде, наприклад, основі ниток не там 14, а 15. У якомусь вузлику їх буде 3. Нічого страшного у цьому немає. І ось так робимо з обох сторін.
І ось наш останній вузлик з цієї сторони, де у нас буде 3 ниточки. Як ви бачите, ось тут 2 ниточки я охопила, накидала петельок, затягнула. Тепер з цієї сторони я 2 ниточки накидаю та затягую петельки. Вітаю! Ми завершили фіксувати одну сторону. Бачите, скільки вийшло вузликів. Далі беремо сірник, підпалюємо його та даємо головці прогоріти. Ні в якому разі не підпалюйте живим вогнем. Ви можете таким чином пошкодити роботу. Сірник прогорів, тушимо його та гарячою головкою обпалюємо кінчики ниточок. Якщо одного сірника вам не вистачило на всі ниточки, беремо наступний і робимо те ж саме. І те саме ми повторюємо з протилежною стороною. Там у нас теж вже зав'язані вузлики і все зафіксовано. І ось що у нас вийшло на цьому етапі. Ниточки основи зафіксовані вузликами та обпалені сірниками. Далі потрібен клей. У мене B7000 епоксидний. Ми промащуємо наші ниточки і можна навіть трошки перший рядочок бісера клею. Добре так промащуємо, щоб все у нас було зафіксовано надійно з двох сторін. І залишимо трошки висохнути нашу роботу, буквально 5-10 хвилинок, щоб клей трошки схопився, але не застиг повністю. Тепер беремо фурнітуру, а саме кінцевик для браслету. І нам потрібно обережно засунути туди перший ряд бісеринок та наші вузлики. Дуже обережно протягаємо. Інколи потрібна буде допомога у вигляді сірника, щоб проштовхнути. Проштовхнули. І далі зажимаємо цей ковпачок. Я завжди роблю це об стіл, мені так зручніше. І зафіксували наш кінцевик. Те саме ми робимо з другої сторони. Обережно просовуємо у нашу трубочку слайдер перший рядок бісеру з вузликами. Обережно вставляйте бісеринки у кінцевик слайдер, щоб не зачепити нитки основи. Не спішіть, робіть все дуже уважно. Допомагайте собі сірником, коли потрібно, щоб проштовхнути бісеринку. Зажимаємо наш кінцевик, і це вже фінальний крок нашої роботи. Вітаю! Ми справились і зробили шикарний браслет
з бісером. Подивіться, яка у нас вийшла краса. І я ще раз нагадую, що схему цього браслету ви можете завантажити у моєму телеграм-каналі за посиланням у цьому відео. Дякую за увагу!